Березень не за горами, а тому на населення чекає нове підвищення цін на електроенергію. Тариф для населення виросте до 57 копійок за кіловат-годину. Тому, щоб не було проблем з застосуванням нових тарифів, керівник Житомиробленерго Олексій Шакета радить оплатити всі борги за січень та лютий. Наразі Житомирська область на першому місці серед платників. Оплата за електроенергію є складною, на жаль, але не критичною. Тут є один позитивний момент. Ми практично єдина область, ну, не помилюся, якщо скажу, що єдина область в державі, яка зуміла в січні місяці провести всі пільги і субсидії. Це дозволило нам безпроблемно пройти оцей важкий період. Ми повністю розрахувалися з енергоринком, хоча багато було факсограм, лякали нас там вводити обмеження, але ніхто не відчув наших споживачів. Зараз в області великі борги за житлово-комунальні послуги. Сьогодні заборгованість складає 162 мільйони гривень. Серед усіх міст Житомирщини єдиний Бердичів не має боргів за водопостачання. Проте існує проблема стягнення боргів з боржників службою ДБС через нестачу штату. Протягом 2015 року, починаючи з літа, було звільнено 58 технічних працівників в органах державної виконавчої служби. І вже з 1 січня 2016 року звільнено ще додатково 12 працівників, в тому числі 11 державних виконавців по області. На жаль, я хочу, напевно, акцентувати увагу про те, що у нас катастрофічна ситуація, в тому числі щодо кадрова катастрофічна ситуація. Я маю на увазі, що на сьогоднішній день, на жаль, а такого за всі ці роки існування Державної виконавчої служби, тобто з 1999 року, такої кількості вакантних посад державних виконавців в області ще не було. На сьогоднішній день у нас більше 52 вакансії державних виконавців в області. Проте нестача працівників не стала переконливим аргументом для заступника голови облдержадміністрації Геннадія Дмитренко. Його пропозицією стали повний нагляд за ДВС та набір нових працівників з випускників вузів країни. Візьмемо цю роботу на контроль і щодекадний моніторинг. І якщо людей немає, давайте ми звернемося в наші вузи, які зараз будуть випускники мати і вийдуть юристи. Я не думаю, що ці хлопці і дівчата мають уже юридичну роботу. І, мабуть, ви поновлюєте кадровий резерв свій, виїжджаєте, проводьте якісь слухання, проводьте пропозиції, давайте. Також обговорили питання щодо боргу за електроенергію Житомирського водоканалу у 22 мільйони гривень та запропонували декілька варіантів вирішення проблеми. Проте саме питання залишилось відкритим і для його розгляду буде ще одна нарада.